Так, друзяки, не знаю, не думав я знімати, ну, сьогодні забрав з почти, думаю, покажу вам, покажу, тому що, ну, я радуюсь, думаю, може хтось за мене теж порадується. Значить, дивіться, предісторія. Один із наших самих перших підписників на нашому каналі, а каналу скоро буде вже 5 років, ну, один із битих таких підписників, що знає все, як ми починали, ну, тобто всю подноготню знає. Каже, я хочу зробити тобі подарок. Такий, що тобі треба. Ну, я думаю, ну, що там мені треба, вроді би так все є. І з ним обговорив, він каже, вибери модель, яку тобі треба туди-сюди, все вибери, закажи, а я все проплатю. І прийде тобі посилка на нову почту, поїдеш, забереш. А так, я вибрав модель, яка мені треба, він проплатив, я поїхав сьогодні, забрав свій подарок. Подарок, за який я мечтав 2 роки. Ну, не 2, може 1,5, ну 1,5-2 роки. Я і в тіктоків везде дивлюся про нього, і на ютубі, везде узнаю, і там, коротше, консультувався зарані ще. Ну, хочеться мені, ну, просто, що він дорогий, я думаю, все відкладу. Та хай потім. А це ж так вийшло, що людина мені реально подарила, що я не думав і не гадав. Показую. Хтось думає, чи крупорушку якусь. Ні, друзі, це не крупорушка. Ого, жучий. Фух. Це, зараз будемо відкривати, це гріндер серія J1200. Беремо нож ручної роботи. Тільки я оце коробочку цю дивився на почті, вона пуста, там тільки документація. Це, мабуть, з того. Зараз я все вам покажу і все розкажу. Це, коротше, виходить, у нас в Україні займається Андрій і Олексій. Производять такі гріндера. Різні. І такі, і другі, і куча всього. Всякі прибамбаси до них. І от мені дуже подобається. Я дивлюсь в тіктокі відзиви всіх, хто в них брав. І я так само, якби, у них дивився різні серії, різні ці. Там і вибрав. Я ні копійки не платив, навіть за пересилку я не платив. Зразу ленти на нього. Ну, зараз ми подивимося. Що? Віка каже на нього, як ти кажеш? Як ти кажеш? Вона до сих пор не знає. Гріндер. Гріндер використовується для, ну, ножеділи роблять, всякі, хто там займається ножами, топорами, металом, хорошо роблять окантовку, заточку, все що угодно. Тобто, дуже, саме краще це затачувати на ньому, на цьому станку. Так, як мені об'яснило, що там буде коробочка, коробочку включити в розетку і все. Це віддільно до нього йде стабілізатор оборотів. Менше, більше, тобто стабілізує обороти. Тому що якщо затачувати, допустимо, вже в кінці нож, фінал, то краще, щоб медленно крутилась лента, щоб не перепалити. Якщо там грубе щось, топор, то на всю мощність там зняти грубе, а потім менше поставив і хорошо точить м'ясорубки, ножі, всякі кружки, ножниці, сверла, ножі, все. А це саморізи прикрутить, походу. Ого, так.
Оце їхня фірма так називається. Road Toll Pro. Road Pro Toll. Це хлопці наші. Made in Ukraine. Ну багато, я дивився, багато за них отзывів. І в Ютубі, і в Тіктокі. Дуже, якби, хвалять. Хвалять, що в них усі подшипники йдуть там серйозні. Тобто, хватає всього надовго. Тобто, всього хватає надовго. Якщо вдруг дещо полетить, дзвонить їм, поміняють, там, коротше, созвонимося, поміняють, гарантія пожизнена. Ну так. Двигатель, походу. Це його треба так, походу, мені прикрутити. Отут різьбами просверну, навірно, отут. А тут буде якась, типа, як і витяжка, буде щось таке. Отут і треба вийти. Ну, я бачив, як у других. Тут така йде коробочка, прийомний, типа бункерок для витяжки, а там пішла витяжка і на вулицю. Ну, це воно мені покаже, як буде краще. А, лента так міняється. Все, все. Оця площадка двигається, ключом відпускаєш вверх-вниз. Оця ось площадка теж, бачите, хоч сюди дуже, хоч туди. Тобто можна буде виставити мені під сокиру якраз. Саме головне, це мені точить мої сокири. А тут сталюка така, що не так просто. Може якось виставити, або отак, треба привикати. Або може цю площадку, або щось придумати. Коротше, будемо дивитися. Я дуже радий. Я дуже радий. Не то, що радий. І хочу передати... Я вже казав тисячу раз, ну ще в відео скажу. Хочу передати велике дякую цієї людині, яка мені його подарила. Тобто, ну я собі поки дозволити його не міг, тому що він не дешевий. Я вам скажу, оцей сам гріндер стоїть, станок з оцим всім, без оцього. 14515 і стабілізатор скорості, оцей все, по-моєму, 4000. І самі ленти. Ну, коротше, десь оце все, якщо гамузом взяти, 20 плюс тисяч. І це мені подарило, і я не тратився. Аж голос сів від переживання. Так що хочу дуже поблагодарити ще раз, сказати спасибо. Ну і попробуємо, попробуємо. Оце ж в лентах треба розібратися, які тут мені мелкі підходять, які крупні. У мене був, ну, у мене є маленький гріндер такий самопальний, ну він слабенький на топори. Там, допустимо, щось підточить там таке, любе. Він отлічний, ну от іменно по топору слабенький, він не тягне. Ну, прижмеш, двигатель встановлюється, він таке маленькі деталі натачує, підтачує, там зашкурює, хорошо. Ну а такого це ж уже серйозний апарат. Ось ленти. Ленти по різні ціни. Там я дивився, от 450. Ось, допустимо, оце ось дорога, навірно, чи оця ось. Ну, коротше, 400 гривень і до 100 гривень одна штучка. Тобто лент тут теж не надешево. Мене треба тут понабивати, щоб ленти в мене висіли тут, а там, там різні, щоб... Ну, це все, я ще... Якби так, це воно крутиться у нас сюди, значить, стрілочкою ставить сюди. Отак. Берете. Раз, два. У мене ж трохи руки трусяться, якщо чесно. Отак. Оце сюди. Ого, як натягую. Отак. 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 А, ось тут регулювання, якщо лента кудись уходить в сторону, регулювати, накручувати, і вона, це я вже дивився в обзорах. Я ж трошки, якби, теж підготовився. А, це щоб не летіли іскри на мене. Якщо буде десь спадати, і Діма в Одесі, що робить, що я йому відправляю сокири. Чого Діма робить сокири? Бо не поймуть, от Діма продає сокири, ти продаєш сокири для м'яса, і всі другі сокири – це мої.
Діма їх бере, я вам покажу, я теж Дімі свою відправляв, він відполірував її, вона як зеркало. Це дуже багато роботи. Метал дуже тяжовий, уходить багато лент, уходить багато кругів і так далі. І Діма в мене бере в розобраному віді сокиру, от, допустимо, я йому відправляю мою сокиру, моє топоріще. Він сам підганяє, затачує, полірує до зеркала. І продає. Тобто він бере за свою услугу, ну і я йому дешевше віддаю, бо він її сам комплектує, сам точить, і все. Оце Діма так робить, кому треба, красиві, блістящі, там, от такі ось цвітом, то Діма вам зробить. Ну, правда, дорожче, ніж у мене. У мене я їх не полірую, бо це дуже довго. Так, пробуємо. Я ще тут, це в мене буде висіти отут, а ось десь. Це просто я ще якби не все в мене тут ще готово. Ой, йомай. Це ще як знімаєш. Включаю в мережу. Опа. Єсть. А він так не впаде. Чи лучше отак, щоб був. Чи отут, а ось. О. Отак. Чого ти? Так. І Діма мені теж скидає різні ролики. Ну, як показує, з чого треба почати, яка має бути висота, всі свої. Ну, тож я з ним все проконсультуюсь, він мене все покаже. Опа. Включаємо. А, тут є і в ту сторону, і в ту, виходить. І в цю сторону. А, це менше, а це, походу, на всю. А, стоп, це ця кнопка? Чи ні? А. Манач. Ось я делаю обороти чуть-чуть менше. Ось. А так мені треба, допустим, я підвів чуть-чуть. А що це? Не знаю. А, це вона показує. Дивіться, як точить, вообще именно. Це столяка дебела.
Йо-моє. А як виключить? А, і все. А, одна кнопка старт і стоп. А це щось треба розібратися. Дисплей, ну це. Дисплей настроїть, а це этот. І показує скільки. Ось дивіться, я наточив сокирку. Сталюка тут хороша. Сейчас, по идее, надо ставить мені мельче сам. А, це дерево написано. Мельче ленту і доводить до кінця. Ну, це я просто штучу, як не то. Ого. Просто треба привикнути. Воно ще ж мені непривично. Ілі так, ілі цю може туди чуть-чуть, отак точить. Ну, не знаю, треба подумати. І так само по сокирам. Ну, зараз спробуємо ось топорика наточити. Може щось помощніше поставити. Це яка в нас стоїть? 120-та. А це 80-та. Ще крупніше. Зараз спробую 80-й. Опа. Отак знімається. Оп. І сюди вішається. Бачите, як в мене вже і гвоздик там є. Я, чесно, дуже радий. Ну, подарок дорогий. Мені не треба, знаєте, як телефони, там, айфони. Мені треба те, щоб воно, те, з чим я роблю. Звісно, воно мені саме-саме цінне. Ну, воно облегчає труд дуже. І мені вже тепер в новому 2024 году не треба буде моду. У мене саме більше йде модохні, це з заточкою. Так, да, і десь лента ета, ось тут підкрутив. Покажи, як де. Ось за цієї сторони. Отут підкрутив. Опа, і вона одразу раз і регулюється. Ось этот. Тут все отак станинка, двигатель. Ну, я думаю, трьохтисячник. Герби, мерби, все як полагається. Слава Богу за подарок. Пробуємо точити сокиру. І, кстати, не гріється. Ось я точу сокирку, наточив, нема такого температуру, щоб вона грілася дуже. Все, ось наточена сокирка. Просто треба привикнути. Я його закріплю хорошо. Ну, десь отак мені і казав Діма, що на уровні локтя, щоб було. Так воно, виходить, і є. А сюди все летить, да? Сюди ілі коритко таке з водою, щоб воно зразу туди в воду, ілі ото ж витяжку. Ну, то вже. Так, пробуємо. Ну, ще не закріплю, а непонятно.
просто ровно, чітко, красиво. Не передать словами, и легко. И тут металл тоже жесткий. Все, а я наточил уже. Вот и все. Вот и все. Его сейчас бы чуть-чуть на меленькую и все. Вот. Все. Вот одна сторона, дивіться, как четко. Вот другая сторона. Все. Вот и все. Все так быстро. Ну, можно еще мельче поставить. Но це все проби. Це все проби. Я потом приучився. Бачите, ось я перший раз на гріндері, на нормальному, серйозному, професіональному точу сокиру. У мене з першого разу вийшло ідеально. Ну, я вважаю ідеально. Во-первых, ровний кант, ровно з двох сторон. Все, я поняв, ось, держиш. Нікуди не водиш, ніде нічого, угол не теряєш і виходить ідеально. Так само, я думаю, буде на моїй. Так же само. Ось, типу, от такого моменту, а так. Може цього трошки опустити. Іди в сторону, сюди і туди повинен. Ну, щось, коротше, треба буде. Ось, а так. Ну, а так, друзі. Бачите, як мене поздравили, скільки подарків. І шампура, мампура, шмампура. Мені навіть ковшик подарили. Мені подарили щітку, щоб мити кабанів. Не буду казати, хто. Мені подарили пеньок для м'яса. Ну, те, що вдома подарили, теж вдома є подарки, але то вже наше сімейне, то не буду розказувати. Ну, а саме головне, бачите, що мені подарили. Ви. Желаю вам всього в новому году. Поздравляю вас з прошедшим 2023 годом і також з наступаючим 2024 годом. Хай у вас в новому году все буде хорошо, щоб прекратилась війна, щоб наші українці не страдали від війни, щоб у вас було вдома взаємопонімання, мир, любов. Саме головне взаємопонімання, щоб і діти вас понімали, і ви дітей. І щоб вам дарили такі подарки, як мені, от бачите. Все-таки, ну, чудеса бувають, не то не скажеш. Сьогодні 31-го, так. Да. Не донесли під йолку, так. Да. От бачите як. Спасибо нашому підписнику. Дуже серйозно, тут, звісно. І сьогодні теж під'їхав підписник днем. З Богодухова, Юра і Міша. Вам привіт передаю. Може, Міша і дади. Юрку той не дивиться, а Міша дивиться. Теж подарили нам подарок, приїхали. Спасибо вам. Коротше, всім спасибо. Хто навіть і не дарує подарки, теж спасибо. Не все ж заключається іменно в подарках. Коротше, отак. Кузю вчора скастрировали. Операція пройшла успішно. Все нормально. Сьогодні я утром його насипав, він ще й поїв. Ну, лежить ззаді трошки припухло. Ну, так, я б не сказав, що дуже щось серйозне було. Так все оперативно пройшло, що я й не поняв. А це воно воздух тут, щоб не нагрівалося, да? Кому треба, любі вопроси, вони роблять і всякі там такі примочки для ножів, щоб зняти, допустим, затачувати ножі, зажимаєш, станинка така, чик-чик-чик. У них багато чого, всякі ролики. Може бути отакий, допустимо, а може бути... О, а це він такий гарячий должен бути, да? А, це ж іначе робить, прогрівається, типу, да? А, і тут теж такий тепленький, а тут ні. А, навірно, що робить, да? Ну, да. І цей сна, теплий такий цей. Тут все мій ось ключ. І це виворачується, сюди робиться гостріше угол. Допустимо, мені можна зняти на сокирі, зачистити ось цей момент. Ось я це убрав, його повернув, так що тут чисто этот, і ось мені його хватить, щоб зачистити. Пш. А якщо у них віддільно продаються маленькі, допустимо,
І такі ці насадки, що маленькі кружки можна вибирати там. Окантовку робити, чи контуровку, контур проходить там, чи ножа, чи сокири, всього що угодно. Все, що треба, там є все. Ну, я думаю, саме головне, у мене тепер є гріндер. А ці мілочі, якщо вони треба мені будуть, то вони будуть заказувати. І зараз спробую підточити один старий ножичок і все, і будемо розбігатися. Ось отакий у мене. Це ще Вікен батько колись мені давав його, щось ми різали. Ось такий. Поставить на медленні обороти. Ні. Ось, бачите, лента трошки злізла. Я її раз отак. Опа, і все. О, отак. Все. Да, удобно. Скорость маленька. Я знаю, що не перепалю і не прижимаю сильно. Можна чуть-чуть додати. 25 поставлю. Ого. Дайте мені бумагу, я її на ленточки поріжу. Виключаємо. Бумаги тут немає, ну ось зараз. Ріже дуже чітко, так це взагалі ось. Точно хорошо, і не гріє, от воно не гаряче. Воно єлі-єлі-єлі тепленьке. Вообще комментарии излишни. Тут-то тоже. Тут-то тоже. Ну и цей надо будет наточить, то потом. Так, друзья, всем всего самого наилучшего. Всем пока. Не падайте духом, радуйтесь за друг друга. Як я за вас дуже радий, так і ви за мене радуйте. Всіх з наступаючим. Підняв, обняв, сльози потекли. Пока.